Терапія бігом стає дедалі популярною серед вінничан. Хтось з них бігає за здоров'ям, хтось намагається таким чином втекти від соціальних проблем, а хтось шукає в пройдених кілометрах радість та гармонію і шлях повернення до природи. Наш наступний сюжет саме про таких людей. Символом Олімпіади 80 у руках, незважаючи на дощ, ентузіасти Вінницького клубу любителів бігу «Ювентус» пробігли 3 кола стадіону. У такий спосіб останні з Могікан відзначили Олімпійський день бігу. Найстаршому з них – за 80. Всі вони – ветерани спорту. Це не змагання таке, це здоровий спосіб життя. Показати, що людина – пропаганда здорового способу, не тільки здорового способу, пропаганда духовних, вольових якостей людини, пропаганда її зібраності, пропаганда її розуму, пропаганда знання. Тому що займатися, це треба мати знання. Це не просто так. Це один із засобів оздоровлення. Оздоровлення – це шлях повернення до природи, говорить кандидат економічних наук, бігун-любитель, 85-річний Володимир Погосян. Ми в особливості повинні розвернути свої способності, показать и пример молодежи, что действительно эти мероприятия помогают быть здоровыми, жизнеспособными, перспективными, долголетними жителями. Найскладніший тільки перший крок до бігу. Слід привчити себе, а нерідко й примусити до ранкової зарядки та пробіжок. Тоді поступово організм звикне і пробіжка стане для нього нормою, радить один з організаторів Олімпійського руху у Вінниці, 74-річний Віктор Фірсов. Як вода в стакані, чай з сахаром, якщо не розколотити ложкою, він не розтворюється. Біг дає можливість улучшити кровообращення. Мышцы наши, второе сердце, они помогают венозную кровь, я не медик, конечно, но так, венозную кровь подавать вверх. Это помощь сердцу, это движение. Даже вот такое я слышал, в некоторых сердечных приступах, некоторых, может желательно даже не ложиться, а походить, тогда сердцу легче. Традиційне чаювання та нагородження після пробіжки. Кожен учасник отримав сертифікат та почесний значок ГТО. За радянських часів ним нагороджували тих, хто здавав спортивні нормативи впродовж декількох років.